Театральна афіша – запрошення у світ театру. Із чого починається знайомство з театром, його репертуаром і певною виставою? Що може зацікавити нас і запросити відвідати театральну виставу? Звісно, це афіша. А що таке афіша? Згадаємо? Сам термін афіша прийшов до нас із Франції, означає оголошення. Афіша – це рекламне або довідкове аркушове видання з інформацією щодо певного культурного заходу, події, призначене для розклеювання. А під терміном «театральна афіша» розуміється оголошення про виставу як у вигляді тексту, так і у вигляді художнього зображення, що доповнюється текстом. Головне завдання театральної афіші – безпосередня передача інформації, яку необхідно донести до глядача. В афіші відображається не тільки назва спектаклю, а й театр, в якому буде проходити вистава, дата і час вистави тощо. Також дуже важливими вимогами до театральної афіші є великі розміри і доступність великій кількості людей. Сьогодні, коли афішу будь-якого театру можна подивитися в мережі інтернет, розмір афіші не має такого значення, як раніше, коли афіші театрів розміщували на вуличних театральних тумбах. Вони називалися афішними тумбами Морріса. Коли художник працює над афішею, він розуміє, що первинне враження від вистави у глядача починає формуватись заздалегідь, а не з моменту відкриття завіси на сцені. Зацікавити виставою може театральна афіша. І глядачу важливо дізнатись не тільки про назву вистави, а й отримати іншу важливу і цікаву інформацію. Тому афішу можна розглядати як джерело, що містить точну інформацію про репертуар того чи іншого театру, склад його трупи, виконавців даної конкретної вистави тощо. Подивіться, як різняться афіші до одного спектаклю в різних театрах. Як по-різному розкривають свій задум художники, котрі створювали театральні афіші. Створення афіші до улюбленої вистави крок за кроком.
Дякую за перегляд. До зустрічі!